Друзі, UTR грає другий поєдинок поспіль. Наступний поєдинок UTR проти Фенікса. Отож, склади команд UTR, в принципі, нічого майже не змінилося. 10-й Маранц Денис, 15-й Матюшко Євген, 1-й Павелко Андрій, 3-й Старцев Дмитро, 4-й Чайка Дмитро, Захарченко Юрій без номера і 17-й Старцев Володимир. Все те ж саме, і подивимося на фізичну готовність гравців UTR, адже грають реально другий матч поспіль. Фенікс представлений такими футболістами. Розіграш кутового для Фенікса. Немає поки що удару. Ось зараз. Ну що, ще один кутовий для Фенікса. Давайте ознайомимося з їх складом після цієї атаки. Чи буде удар? Удар є повз ворота. 9-й Ананченко Юрій, 13-й Башаєв Роман, 21-й Комар Микола, 2-й Котляр Олександр, 77-й Кривизюк Павло, 17-й Мельников Євген, 14-й Ніколай Зна Ярослав, 10-й Новіков Владислав, 5-й Солодкий Євген, 3-й Усок Юрій. Такий от склад, ну і збір трохи кращий сьогодні у Фенікса, ніж у суперника. Вилітає м'яч із воріт. Знову Фенікс з м'ячем. Скидка назад. Хороша передача і в один дотик. Трохи не в ту зону вривався Усок. Ну і пас вийшов не зовсім точний. Проходиться передача. Захарченко сам проти двох суперників дуже легко відбирають у нього м'яч. Захарченко на ударній позиції. Захарченко шукає можливості для удару. Заблокували його прохід. Ще один простріл. Він заблокований. Передача назад. Новіков. Грає вперед. Усок. І перехоплення. Перехоплення від UTR. Захарченко. Матюшко повертає назад. Комбінують UTR, але їх дуже високо підтискають, пресингують суперника. Матюшко, цікаве рішення від нього, але це складний цей пас, насправді, і Захарченко не встиг за м'ячем. Фенікс розпочинає з власної половини поля. Новіков. Його передача праворуч. Повертає м'яч назад. Удар заблоковано. Знову ж таки Павелко. Павелко, подивимося, як буде у другому поєдинку грати, тому що в попередньому матчі Павелко реально виручав команду, причому дуже багато разів. Зараз не вийшло, забиває Новіков. Один нуль стає рахунок. Заблокували цю передачу.
м'яч в руках. У Павелка. Він одразу ж вкидає. Чайка. Виходить м'яч за межі поля. Покидає м'яч майже поля. Ну і не зовсім точний, не зовсім вдалий пас вперед. У цій ситуації. Атака Фенікса, передача ліворуч. Можна і пробити з цієї позиції. Хороший удар у ближній кут. І ви подивіться, що робить знову ж таки Павелко. Як він реагує на всі ці удари. Знову Фенікс із м'ячем. Кривизюк. Його переведення. Солодкий. Ще одна передача. Можна і пробити з цієї позиції, але удару немає. Є передача. Дивимося, що буде далі. Знову Павелко. Виходить м'яч за межі поля. Введення ауту якраз таки для UTR, але вони не зовсім вдало скористалися цією можливістю. Пішла передача вперед. Хороша комбінація, тут вдається зупинити. Фол для UTR. Пішла передача, є удар повз ворота. Фенікс продовжує атакувати. Дуже затяжна атака від Фенікса, але закінчується вона ось такою неточною і невдалою передачею. Закидання від Старцева Володимира. Порожні ворота, але м'яч так вздовж лінії пролітає. Фенікс розіграє. Комбінують, намагаються комбінувати футболісти Фенікса, причому в центральній частині поля. М'яч виходить за межі поля. Закидання вперед, закидання по флангу. Тут вдається перехопити цей пас. Солодкий виставляє ногу і таким чином вибиває м'яч. Знову Солодкий. Солодкий. Не проходить його передача. Ну і далі. Далі теж у Старцева не виходить виконати цей пас. Перехоплення. Чисто зіграно. Старцев. Старцев зупиняє його суперник. І фол в атаці. Thank you.
контратака для UTR, можна і пробити, віддати пас. Зажувалася ця атака. Фенікс наближається до воріт суперника і в простій ситуації Новіков м'яч губить. Удар і м'яч у воротах. 2-0. Мельников забиває. Прострели з кутового, ще один удар. Ну і знову. Павелко виручає знову ж таки оця ситуація. Розіграш і зовсім трішки вище воліт, летить м'яч після цього удару. Усок непогано приклався. Хороше закидання і дуже й дуже неточно високо Мельников пробиває. Повз ворота летить м'яч. Непогана комбінація, передача п'ятою проходить, Новіков на ударну позицію виходить, але постійно йому заважає Старцев Володимир у цій ситуації, відтак Фенікс відходить назад. Хороше закидання вперед, можна і пробити, і знову Мельников вище, воріт пробиває. Виходить м'яч в аут. UTR. Розіграємо. Контратака від Фенікса, але вдається перервати ось цю передачу, тим не менш. Продовжують контролювати цю ситуацію. І м'яч футболісти команди, яка перемагає і знову вони забивають. Мельников робить рахунок 3-0. Рахунок трохи вже критичний для UTR. Контратака від Фенікса, є удар. Повз ворота. Фол для Фенікса, 2-1 за фолами. Рахунок, і до кінця першого тайму ще дуже багато часу. Я думаю, в першу чергу треба цим часом скористатися якраз таки команді UTR, тому що їм треба забивати, і найголовніше не пропускати у цій ситуації. А дивлячись на те, як атакує Фенікс, складно взагалі стверджувати, що UTR більше не пропустить. Чайка обігрався із Старцевим. Знову Чайка бере гру на себе.
Іде передача назад. Дмитро Старцев. Захарченко. М'яч втрачає у простій ситуації. І знову Павелко. Павелко команду виручає, як це, в принципі, було у всі попередні рази. Звісно, три пропущені м'ячі є, але в таких ситуаціях голкіпер не може 100% захищати команду. Ще один момент цього разу у UTR і заблокував ось цей от удар від Старцева Роман Башаєв. Невеличка пауза у поєдинку. Пішла передача, перехоплення від UTR, але Феніксу вдається м'яч для себе зберегти. І це фол. Удар здалеку. Вище воріт м'яч пролітає у цій ситуації. Фенікс з м'ячем, менше 5 хвилин залишається зіграти у другому, точніше першому таймі. У Фенікса взагалі дуже і дуже комфортна ситуація і комфортна перевага у цьому поєдинку. Пішла передача вперед, перехоплення, пас під удар, можна забивати. Павелко, що ж він робить знову? Максимально виручає свою команду. Я думаю, якби не Павелко, то рахунок міг бути набагато більшим, розгромнішим у цьому поєдинку точно. Чайка грає в центральну зону. Знову Чайка. Трохи незручно, втрачає рівновагу там Старцев Дмитро, але вдається м'яч зберегти, можна на дальню стійку віддавати пас. Трохи поспішив, напевно, з цією передачею Володимир Старцев. Ну і суперник його запресингував, м'яч відібрав. Ніколайзен трохи перетягнув, напевно, із цим рішенням і затягнув з передачею. Вибито м'яч. Дмитро Старцев вибиває його. Вибиває за межі поля. Ну що ж, кутовий удар для Фенікса. У такій ситуації UTR взагалі не треба пропускати зараз, особливо наприкінці першого тайму, тому що ситуація і так, насправді, вже трохи критична. А от забитий м'яч зараз би не завадив футболістам у біло-синій формі. Фенікс із м'ячем. Новіков. Хороша передача ліворуч. Ще один пас і удар від Мельникова. Удар повз ворота. У нас тайм-аут.
Продовжується наш поєдинок. Ух, який гол міг взагалі зараз бути у UTR. Дуже класно розвертається Маранц Денис і завдає все ж таки цього удару. М'яч повз ворота летить. Безумовно, це могло бути прикрасою всього поєдинку. Розіграш кутового для UTR. Пас вперед, ух, який прохід, і відпускає в себе м'яч Захарченко. В тому епізоді, коли варто було б уже і пробивати. Павелко, розібралися тут футболісти. UTR. Високий пресинг, і м'яч вибито, але тут Новіков. Новіков останній футболіст біля власних воріт, віддає на Башаєва. Башаєв дуже грамотно, чітко і точно грає низом. Башаєв. І за рахунок цього вдається організувати хорошу атаку Феніксу. Новіков. Удар заблоковано. В один дотик, кусок зіграв. Грає далі, пас під удар, і дуже і дуже красива комбінація. Здавалося б, нічого особливого, але дуже впевнено. Гравці Фенікса розіграють ось такі от передачі, розіграють такі взагалі комбінації. Ще один удар. Скидання вперед і підтискають. Підтискають футболісти Фенікса, причому дуже свого суперника. Пас на хід. І м'яч в руках у Башаєва. Друзі, у нас рахунок 3-0. Тож 3-0 Фенікс перемагає UTR. У першому таймі, друзі, ми йдемо зараз на перерву і готуємося вже до другої половини цієї зустрічі. Алло, да, привіт. Чого коментуєш? Ти що, нормально? Ну я теж. Так що? Та ні, не додому. Просто домовлявся. Да, десь після обіду наберу. Дякую.
нас, друзі, 3-0 рахунок після першого тайму. Ну і Фенікс виглядає абсолютним фаворитом цього поєдинку. Дуже і дуже легко у них все це виходить. Реф вважає. Розділилось просто пульт. Пульт розділився, так. Хороша передача, і як же ж тут не вдається забити Кривизюку. Ну це складно зрозуміти, зараз 4-0 міг уже ставати рахунок. Але поки що він незмінний. Пас по флангу, можна пробити, було в один дотик, поки що немає удару, Кривизюк. А от зараз дуже і дуже хороша можливість була у Ананченка, але він повз ворота пробиває, взагалі дуже так слабко по м'ячу влучає. Вилітає м'яч за межі поля. Вилітає він в аут. Ще одне закидання вперед. UTR. Легко м'яч відібрали. Знову Кривизюк. Кривизюк в центральну зону, а Нанченко повертає назад. Солодкий. Ананченко ліворуч, і є удар. Красивий момент. Але треба влучати, так як підказують партнери по команді, дійсно. Удар хороший. Але голу немає. Скидання вперед, Кривизюк пробиває і забиває Кривизюк. 4-0 стає рахунок. Чотири-нуль стає рахунок. Ну і можливо зараз буде відчуватися десь. Це фізична втома. UTR. Башаєв м'яч забирає. Одразу ж вкидає. Фенікс дуже динамічну гру пропонує. Та й подивіться, що заміни проводять футболісти в вишневих футболках і ось ця ротація, вона дуже допомагає насправді. Звісно, UTR не такий високий сьогодні збір, аби можна було ось так от застосовувати цю ротацію, відповідно, освіжити трохи гру. Поперечна передача, не зовсім вдало. Скидка назад, Старцев Дмитро із м'ячем. Перехоплення від Фенікса. Немає поки що удару, ось лише зараз. Забуває Мельников. Євген Мельников. Три м'ячі. Записує на свій рахунок і асист. Поки що, напевно, у цьому поєдинку. Ух, яке перехоплення. Необачно зіграли футболісти UTR і знову Павелко. Павелко свою команду виручає. Дивимося за виконанням цього кутового. Простріл низом. Перехоплення. Mm.
Знову зразковий відбір цього разу. Дивіться. Відібрати м'яч і швидко прийти в атаку. А як тут взагалі не вдається забити? Комар дуже хорошу нагоду мав насправді робити. Уже рахунок 6-0. Тому що на даному етапі з різницею у 5 м'ячів перемагає. Фенікс UTR не забивав у цьому поєдинку поки що. Новіков грає праворуч. Як же ж тут знову не залітає м'яч у ворота і знову там Комар піняється на дальній стійці. Ці позиції, де треба замикати. Мельников шукає момент для удару, блокують. Його удар. Закидання вперед, м'яч знову ж таки покидає межі поля. Павелко одразу ж поспішає туди вкинути, але це засильне вкидання. Новіков зіграв не точно. Ну, але і так само UTR не розпоряджається ніякось цими нагодами, моментами, що дарує їм суперник. І дуже легко розлучаються із м'ячем, буквально в перші ж секунди після того, як його отримають. Новіков грає праворуч. Комар. Усок. Як же ж розуміють одне одного футболісти Фенікса. Знову симпатична атака. Удару поки що немає. Можливо, зараз. І Новіков тут дуже цікаво вигадав. Усок можна забивати. Павелко. Знову Павелко. Новіков не вдається йому. Проти суперника контратака може вийти у UTR. Чайка. Пас назад. Чайка трохи необачно зіграв. Знову перехоплення. І тут Новіков дуже і дуже красиво вигадує. Тайм-аут. Друзі, продовжується наш поєдинок.
не виходить ця комбінація. Спроба зіграти у стінку на половині поля суперника. Читається це все. Продовжується атака, але бачимо один неточний пас і все втрачено. Павелко одразу ж вкидає Старцев. Дмитро Старцев просувається вперед. Не зовсім зручний пас у відповідь. Чайка. Павелко. Вибиває точно, прямісінько в ноги Старцеву той з розвороту пробиває. Але повз ворот. Пас вперед. Скидка під удар, треба забивати. І на добиванні вже Кривизюк. Добивай. Друзі, вже рахунок. Ситуація дуже складна для UTR і, напевно, їм варто спробувати хоча б забити взагалі у цьому поєдинку. Кривизюк. Кривизюк залишається із м'ячем, віддає передачу, можна пробивати з лівої. Дуже легко взагалі Феніксу вдається в останні хвилини забивати. Доходити до воріт взагалі суперника. Прям нереально легко це все виглядає. І UTR, можливо, вже фізично навіть трохи втомилися від такої динамічної гри Фенікса. Немає удару. Хороший пас, здавалося б, нахід, але Захарченко трохи не зрозумів цей задум. Знову немає удару. Пас на хід, Захарченко знову не встигає, знову засильний вийшов цей пас. Заблокований. Цей пас, м'яч вилітає в аут. Пас вперед, Захарченко. Цього разу м'яч обробив. Але віддає передачу назад. Хоплення непогано, Захарченко відпрацював, і є удар. Матюшко наважився пробити, але удар цей не точний. Комар грає ліворуч. Удар і вище воліт летить м'яч.
Відводять, треба вибивати зараз. М'яч доходить аж до Башаєва. Закидання вперед, знову Павелко відпрацював. На відмінно. Грає далі, а тут от обробити цей пас, це вкидання взагалі не вдається. Новіков. У центральну зону. Мельников продовжує далі, можна пробивати. І Павелко. Фол для Фенікса. Хороша передача проходить вперед по флангу, але тут немає підтримки, що буде далі, скидка, і Фенікс дуже легко собі м'яч повертає назад. І не забивають, гравці UTR, в принципі, так як і Павелко. Башаєв на лінії, на відмінно грає, просто Павелко доводиться набагато частіше рятувати свою команду. Ось в цьому усе. Аут для UTR. Володимир Старцев, він вводить м'яч, віддає передачу і таке трохи дивне, напевно, рішення, закидання вперед. Переведення ліворуч. Ще одна скидка і повз ворота м'яч пролітає. Кривизюк завдає цього удару. Хороший прохід, можна пробивати, і знову таке враження, що поспішає Старцев. Повз ворота. Фенікс в атаці, передача під удар. Павелко виручає м'яч в стійку, влучає, але на добивання все ідеально. Забиває, друзі, Ананченко на останніх, по суті, секундах. 7-0 стає рахунок. Точніше, 8-0 вже. Я вас вітаю з перемогою. Візуально здавалося дуже легко. Вам сьогодні гра вдавалася. Що ви скажете? Ну, гра була сьогодні слажена у команди. В принципі, грали по мінімуму без ошибок. Ну, учитывая, що суперник якби вторую гру грав, наверное, це так і зіграло для них роковую роль. Тому що, якби, якщо б це була перша гра, я думаю, сражение було чуть побільш інтенсивне. Фізично втомився? Ну, так, да, тому що ребята якби, ще перший тайм ну, працювали, а во второму вже просто не вистачило. Якби, не 20-літні, тому... Ну, взагалі, наскільки важливо відіграти на нуль, не пропустити? Ну, це, мабуть, найголовніша задача, тому що, якби, навіть коли нас тренер там тренує, то першочергова задача – це відіграти качественно в защиті. А моменти нападення, моменти атаки вже ну, самі нарисуються по ходу гри. Тому защита – це найважливіше. Сьогодні вам вдалося забити багато і не пропустити. Я вас вітаю з перемогою і успіхів в наступних матчах.